На порядок денний обговорення винесли 5 проблем, що турбують мешканців об'єднаної громади. Очолило список питання громадського порядку, дотримання правил благоустрою та дорожнього руху. Людина поступає так, як ми їй дозволяємо. Любий перехожий на тротуарі, водій на дорозі і так далі. Є розуміння ситуації у обох керівників, які за це відповідають. Є повне адекватне розуміння цієї ситуації. Я думаю, що якщо є розуміння, ми знайдемо шляхи для того, аби ці питання вирішити. Начальнику поліції району Янушу Дорчинцю було запропоновано укомплектувати штат дільничних інспекторів і організувати роботу по забезпеченню громадського порядку. Прозвітувати про виконання усіх пунктів чинний очільник поліції має на сесії міської ради 1 червня 2019 року. Інші пропозиції є? Є потреба голосувати? Голосуємо. Директор товариства «Екосіті» Олександр Буковський повідомив про стан сплати платежів, про вивезення побутових відходів і наголосив, що не всі фізичні особи заключають договори. Крім того, існує велика заборгованість. Незалежності 6, 9 договорів, 7917 гривень борг. Незалежності 10, 28 договорів заключено, 8946 гривень. Ми забираємо, хоча заборгованість велика, нігде не залишається ні клаптик паперу, хоча люди не платять, але ми сміття забираємо. Хоча так довго продовжуватися не може. Ви самі бачите, які цифри звучать. Проблема утилізації сміття як в країні, так і в області стоїть дуже гостро. На сьогодні в Україні є 4 сміттєспалювальних заводи, але працює лише київський завод «Енергія». Тому на зустрічі представник товариства «Транснаціональні поставки» Євгеній Глот розповів тячівцям про технології переробки твердих побутових відходів, а також представив на розсуд проект сміттєпереробного заводу, який планується розташувати на території Тячева. Це завод буде будуватись за європейські гроші, по європейській технології, і буде мати повністю сертифіковане в Європі європейське обладнання. 100 тонн твердих побутових відходів на добу. Тому сьогодні я вам можу сказати, ваше сміття у вас не залишиться. Термін здачі заводу в експлуатацію – 18 місяців, а його сервісне обслуговування проводиться пожиттєво, повідомив Євгеній Абрамович. Насамкінець тячівський міський голова Іванкович прозвітував про роботу депутатського корпуса та міського голови у 2018 році, а також повідомив про плани на 2019 рік. Я знаю, що оскільки є катастрофічна ситуація з центральною дорогою Мукачево-Рогатин, деякі кошти, деякі фінансові можливості переформатовані на ремонт цієї дороги. Я думаю, що в цьому випадку це правильно. Поточні ремонти амбулаторій у обох двох селах – Руське поле і Лази. І ще не менш важливо – закупка спецтехніки, які нам потрібно для того, щоб в місті якось підтримувати порядок. Це і асенізаційна машина, і техніка, яка дала б змогу прибирати тротуари і площі.